can buy me love. No. Давайте повторимо ще раз. Ой. Чи згадає фронтмен гурту The Beatles свою рідну мову? Чи знайдуть фанати свою зіркову подружку Кеті Перрі? Що не встигла відрепетирувати Шакіра? Та чи встигне Адель зробити мейкап до виходу на сцену? Дивіться у неймовірному шоу перевтілень «English Non-Stop» скоро!